От є така крута група Лівампас. Ну, в 90-х так, я дуже спостерігав, любив цю групу, ходив на багато їх концертів, особливо там тексти у них прикольні, в основному там па-па-па, ля-ля-ля, ра-ра-ра. Так, і вони, ну так, у Франції в 90-ті збирали тисячники, але не більше. Тобто вони не були мегазірками, такі здорові панки. І що важливо, вокаліст групи принципово працював на якійсь посаді у Парижському метро. Принципово, навіть коли там у них були тури, там він брав відпустку. Для чого? Для того, щоб не пов'язувати музику з комерцією. Для нього це був принцип. І ось в мене зараз якась така сама. Ось, тобто я змирився з тим, що своєю музикою на життя я не зароблятиму. І тобто доводиться шукати якісь інші там, ну, якісь халтури, десь щось заробляти, але не музикою. Або, ну, там, ну, або, скажімо, там, студійною роботою. Або, ну, але ось. Тобто, такий виходить доктор Джекіл, містер Хайд. Тобто є окремо рок-група, яка грає в своє задоволення, але не приносить доходів. І окреме життя там. Іноді навіть спадає на думку, чи не піти кудись працювати. Ось багато людей вважають мене актором, я не знаю чому, тому що я, наприклад, себе вважаю поганим актором. Це, наприклад, навіть за іноземними мовами видно. Ось, наприклад, якщо людина вивчає іноземну мову, то там граматику вивчити, словниковий запас – це одне, а от інтонації, ну ж так, щоб балакати, як справжній іноземець, тут треба вже бути актором. Мені ніколи навіть не вдавалося розповісти нормально анекдот про євреїв чи грузинів, бо я, ну, просто не вмію імітувати акцент, який там прийнято імітувати. Це раз. По-друге, в мене якась, я б сказав, така печерна, люта ненависть до будь-якого театру, окрім опери. Ось чогось ще не є, ну, особливо сучасного. Ось я не знаю природу цього явища, але ось, ну, не буває таке, що ось ні з того, ні з цього, а от ось чогось саме сучасний театр я от беру і не люблю. Одна річ влучно накидатися і коли поперло щось розповідати з правильною подачею та все інше. А інша річ бути театральним актором. Театральні актори теж немає нічого проти. Прекрасні люди, у них є прекрасна професія театральні актори. Але багатьох з театральних акторів заносить в той бік, що вся життя театр. Вони починають поводитися як якась секта, вони постійно в образі і думають, що ніхто цього не бачить. Інтерв'ю дають в образі, вони там з людьми розмовляють в образі. Там, і мені це не подобається. Зараз єдине, що зараз, наприклад, якщо подивитися там на сучасні американські серіали, там, чи англійські, чи Голлівуд. Зараз більша тенденція підбирати не універсальних акторів, а будь-кого, аби ой, хтось просто підбирати під роль, підбирати таку саму людину. Можливо, навіть без акторських здібностей. Тому якби в якийсь серіал підійшло таке рило, як я, то я би з задоволенням погодився. Так, пригадуючи школу, в мене є така підозра, що завдання уроків української літератури в радянській школі було привити учням огиду до української літератури. Ну, реально, ось якийсь Архіп Тесленко, ось, така підборка
саме таких українських авторів, де все пропало. Тобто баби плачуть, діти голосять, там, собаки скиглять, чоловіки пускають скупу чоловічу сльозу, все пропало, неньку сплюндрували. Тобто чорнуха і безнадьога. Ось, ну, таке враження було від радянської програми української літератури в школі. Потім, згодом перечитуючи, я, наприклад, дуже серйозно підсів і дуже люблю і досі перечитувати клади. Тобто зараз у нас є по-дерев'янський, а по-дерев'янський 18-го сторіччя Котляревський, по-дерев'янський 19-го сторіччя, ну, зламу 19-го-20-го Франко, тобто Лис Микита, Енеїда, Лис Микита. В принципі, переходячи, ось зараз, наприклад, багато кажуть, що не вистачає українського контенту, щоб наповнювати. А от схоже, що ось в часи Котляревського, в часи Івана Франка теж не вистачало, звичайно. І прекрасний спосіб наповнювати ефір контентом – це пародійний переклад, як один з варіантів. Я, наприклад, досі не розумію, чому ось, ну, всі, ну, зараз прийнято ностальгувати там за радянською класикою. Чому б, наприклад, пародійно в стилі Подерев'янського не поперекладати фільми Гайдая? І, в принципі, ну, ось, ну, у нас дублюють російські серіали, ті, що ще залишилися, субтитрами. А дублювати їх міг би по-дерев'янськи. І я, наприклад, прекрасно бачу собі бандитський Петербург в перекладі по-дерев'янського. Абсолютно буде абсолютно інший витвір мистецтва, буде прекрасна комедія. В чому цінність по-дерев'янського? Цінність по-дерев'янського така сама, як і цінність раннього ВВ. Це мистецтво справжньою живою українською мовою. Ось я буквально недавно сам із собою розмовляв на тему української мови. Ось чому зараз, наприклад, ось мене, ну, я сам як русифікований українець, і в мене дуже багато таких самих друзів. І щоразу, ось коли вони намагаються перейти на українську, вони якось так, у них таке обличчя, наче вони якийсь комінаут роблять, наче як добре. Я балакатиму українською, я визнаю, що я педофіл, там, ну, таке. Чому? А я ось до мене буквально нещодавно дійшло чому, і я стояв і бішено хохотав. Тобто українська мова, з одного боку, моя бабуся розмовляла українською так, що її можна було слухати годинами, просто як музику чарівну. І це та сама українська, якою за 200 років до того було написано Енеїду. Тобто за 200 років вона взагалі не змінилася, що дає підстави думати, що і 200 років до того вона була такою самою. А якщо там мені там недавно розповідали, що там деякі українські пісні можуть датувати, що їм 1000 років. Хоча б найпростіше то, що там ще дохристиянський сюжет. Бо там якісь фішки про Бомбаса. Я неуважно слухав, тому я подробно. Ось є жива українська мова, яка збереглася в основному там, де не добралася освіта. Тобто в селах. І то з одного боку вона там збереглася, тому що її вчили не за творами Архипа Тисленка, а просто від батьків. І вона прекрасна, ця українська мова. Але, на жаль, вона, тому що вона збереглася через брак освіти, вона асоціюється з неосвіченими людьми. Ну, такий для деяких снобів, типу, це мінус, все. Це теляча мова, мова бидла, жлобів. Раз. По-друге, літературна мова. Літературна мова, ну, там є якісь там ще давніші артефакти, але в принципі формуватися вона почала у 19 сторіччі, там абетки перші українські, 19 сторіччя. Але 99
0,99% офіційної літературної української мови вже було зроблено в Радянському Союзі, в радянській Україні. І як все, що зроблено жопорукими совками, вона вийшла пафосна, мертва, огидна, я вже казав, мертва, нецікава взагалі. От вона просто якось на підсвідомому оце все пишаємося славетними надбаннями наших батьків та дідів заради ясного майбуття наших нащадків. Саме цю мову вчили в совку і зараз продовжують вчити, і люди, скажімо, русифіковані українці, що намагаються перейти на українську, перше, що їм залазить в голову, це оці штампи, як Бендеру. Там єдиний старий режим вертілась в голові, милостиво повіляй, це ізволю. Ось, і це реальна перепона. І ось у цьому заслуга, ось в чому заслуга Подерев'янського і Олега Скрипки, якому належала і ідея, і реалізація, щоб ВВ заспівали на українською. Це ось відхід від цих штампів, а саме хай це буде корява, хай це буде те, що називають суржиком, але це жива мова, яка жива. Я багато в чому не згодний з Олегом Скрипкою, але ось в чому йому треба віддати належне, що саме йому належить ідея заспівати українською і реалізація. Тексти писав він. І ось мені останні тексти ВВ взагалі не подобаються, а ось перші тексти ВВ реально це було те, що відкрило десяткам тисяч меломанів очі, що ніфіга собі, панк може бути українською. Тобто саме ось тексти раннього ВВ, до того, як ВВ заспівав українською взагалі ніхто уявити не міг, що може бути там рок-група, що співає українською, так що це неугідно. В чому секрет? В тому, що Олег української не знав. Він виріс у Мурманській області і приїхав в Україну лише коли поступив у КПІ. Тобто український він не знав, він весь його шкільний період пройшов поза межами України, тому він не намотав всі ті радянські українські штампи, що намотали ми. І саме через це його тексти, перші тексти ВВ, вийшли, можливо, з помилками, можливо, там щось в них неправильно. Але вони були позбавлені всіх радянських українських штампів, і саме через це вони вийшли от такими, що пішли. Десь було інтерв'ю Кузьми Скрябіна, що коли він був в армії, і це чувак з Західної України, він був в армії і побачив по телевізору пісню «Танці» наприкінці 80-х. І в людини з Західної України відкрилися очі, що ніфіга собі, панк-група може співати українською, і це круто. Це саме ось головна заслуга Олега. Потім, до речі, потім він таки вивчив українську, і тексти стали гірші. Є ще такий стереотип, що, і, до речі, ну, і вже і офіційно і ВВ самі його культивують, що ВВ – це фольк-рок-група. Так от, перші 5 років ВВ, якими я пишаюсь, то, що можна з натяжкою назвати фолком, баян використовувався тоді ж виключно, як я вже казав, як Hammond to Deep Purple, тобто до фолка ніякого відношення. Єдине, що з натяжкою можна назвати фолком в репертуарі ВВ перших 5 років, це пісня «Тримай зі мною зв'язок», стилізована під сільське весілля. І фолк-версія AC/DC «Галю приходь». Все. Тобто взагалі не заморочувалися. Фолк у ВВ з'явився тільки у Франції, коли
там в перервах між концертом ми ще підхалтурювали на вулиці, грали, ти ж мене підманула. І воно так настільки прекрасно у Франції пішло, що Олег його взяв на озброєння і почав тикати в офіційний репертуар ВВ. Для мене фолк, я люблю фолк тільки аутентичний, тобто село, самогон і жінки співають, ой там Роман воли пасе, Катерина воду несе. Це ось, я це чув сотні разів в селі, і це оце для мене єс. Інший бік – це панк-версія фолку. Це теж свого роду, ну, тобто, максимально віддалено від справжнього фолку. Це просто що, вибачте, але народні українські пісні – це вже це те, що викарбовувалося кожне слово і кожна нота сторіччями. Це, ну, це геніально. І тому і це неможливо спаскудити навіть панком. Навіть у панк-версії це буде геніально. А ось все, що ось поміж цим, та плюс ще зараз іще із обтяжене Бреговичем, я не люблю. Якщо починати здалеку, колись ми сиділи в ресторані кіностудії «Мосфільм», пили, не пам'ятаю що, а за сусіднім столиком сиділи три грузини, актори, відомих за часів Совку короткометражних французьких кінокомедій, і пили вино з двома якутами. І ми з друзями сиділи, так краєм вуха слухали, так стежили, і робили між собою ставки, за скільки хвилин вони почнуть співати Суліко. Ну, в принципі, дуже швидко вони почали співати Суліко, причому якути навіть заспівали якутську версію Суліко. Такий артефакт. Тоді, на жаль, не було телефонів з диктофонами. Це я до чого? До того, що рано чи пізно гени беруть своє. І, скажімо, якщо людина українець, то вона може намагатися написати блюз там, чи ще щось. Але обов'язково вилізе, ось як росіяни, вони, в них навіть утворився цей свій русський рок, що вроді грають там і на Гібсонах, і в Маршал, і все, а все одно вилазить з усіх щілин, ех, де розкудрі мою березу, там, і все таке. Ну, гени беруть своє. І так само, навіть я зараз в атракторі, ось я намагаюся там іноді, ну, типу, мені здається, така фірмова пісня, а потім, а, ух ти, а тут у мене... Це мало хто помічає, ну, я просто для себе знаю, що а тут я взяв гармонію випадково, там позичив з української народної пісні. І це абсолютно нормально, і більш за те, це навіть прекрасно.